Доброго. Доброго дня. Дякую. Моє власне особисте здоров'я, воно напряму залежить від кількості зелених насаджень у місті. Так, звісно, чим більше зеленої маси, тим краще воно поглинає вуглекислий газ і ми отримуємо чисте повітря. Які рослини у Вінниці найбільш екзотичні? Раніше у нас сакура, робінія, це все були екзотичними рослинами. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що у нас є глобальне потепління, в нашому Вінницькому Подільському регіоні вони себе почувають чудово поруч з рослинами, які вже в нас просто є аборигенами. За якими насадженнями у Вінниці найскладніше доглядати? Це саме хвойні. І коли ми дивимося... Неочікувано, чому так, хвойні? Так, звісно, тому що на сьогоднішній день вони дуже страждають за рахунок впливу шкідників. Яка ваша професійна мрія і який би проєкт хотілося б реалізувати у нашому місті? Я за фахом ландшафтний архітектор, і моя мрія, мабуть, як і всіх, це створення нових парків, скверів. І я хочу, щоб це був парк не на 5, 10, 20 гектарів, а це щоб щось було таке масштабне, велике. Які ваші улюблені квіти? Багаторічні. Я люблю лаванду, тому що вона має приємний аромат і має досить гарну квітку і може квітувати практично протягом усього сезону. Вітаю в ефірі телеканалу «Віта», програма «На часі», у студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо про Вінницю зелену і квітучу, незважаючи на час і обставини. Про людей, завдяки яким все це можливо, завдяки їхній праці і любові до нашого міста. А у нашій студії сьогодні директорка комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд» Тетяна Прибиш. Пані Тетяно, я вітаю вас. Вітаю вас. Отже, давайте все ж таки поговоримо про цілу стратегію озеленення нашого міста, а можливо і не лише. В цілому, у Вінниці. Озеленення і уквітнення нашого міста – це стратегія, яка ґрунтується на чому? Це науково доведений підхід, це запозичений підхід. Це наше уявлення про майбутню зелену і квітучу Вінницю. На чому ґрунтується стратегія і як визначається біорізноманіття цього процесу? Ну, дивіться, якщо ми поговоримо про стратегію, як на сьогодні такою, як вона є в нашому місті, можливо, в інших містах України. Стратегія, коли розроблялась, це була створена певна карта зелених насаджень нашого міста. І ви знаєте, ми б хотіли її ще з часом дещо удосконалити, щоб це був такий типу застосунок, який можна там закачати собі на гаджети, ти чітко бачиш, де, на якій вулиці, які ростуть зелені насадження. Потім з часом, коли вони там досягають вікової межі, чи вони є аварійні, вони видаляються, і ми чітко бачимо, що буде на їхньому місці, де будуть побудовані певні графіки, підходи, і ми розуміємо, що... Там в 24-му році на таких-то вулицях буде проводитися додаткова посадка, чи підсадка, чи створення якогось нового об'єкту. І це було б дуже доречним саме в створенні таких зелених карт. Тобто ви маєте на увазі, що кожен містянин окремо взяти, якщо так. Він точно розуміє, що відбувається поруч так. із ним, і що буде відбуватися наступного року, він більш впевнено себе почуває. Так, звісно, але в нас є ще й наші певні соціальні мережі, де ми висвітлюємо свою діяльність, де проводяться певні обстеження, на яких саме мікрорайонах нашого міста. Якщо ми плануємо якісь там масові посадки, ми також завжди про це розповідаємо, публікуємо, саме яка кількість зелених насаджень має висадитися і на яких об'єктах. Так само доречним, якщо ми говоримо про стратегію саме озеленення, є саме інвентаризація зелених насаджень. Ми також до цього зараз активно готуємося, тому що це досить величезний об'єм роботи і його не так легко провести просто в один день чи в один рік. Це все потрібно подивитися, інвентаризувати і розуміти, яка ситуація на сьогодні у нас в місті. Так само, що стосується саме стратегії і біорізноманіття, про яке ви згадували заздалегідь, дуже важливо переносити саме формування нового природного ландшафту в нову забудову, в нову щільність забудови, задля того, щоб люди у всіх мікрорайонах міста почували себе комфортно, щоб їх було вільне дихання, гарний настрій, щоб вони відчували цю зелену оазу вже в себе за вікном. Щоб це не стосувалося тільки саме центральних вулиць, саме в історичній частині міста, а щоб було розкидано по всіх мікрорайонах. Тобто, якщо будується новий мікрорайон, він має будувати
розвиватися одразу із урахуванням певного ландшафту і певних зелених насаджень, які були до того, а не потім ми намагаємось інтегрувати в забудований район. Так, звісно, і це є дуже важливим, тому що якщо навіть є поруч дві новобудови, треба провести такі моменти, як аналіз ґрунту, тому що в різних новобудовах ґрунт може бути не один той самий, їх можуть завести з різних місць. І якщо люди висадять навіть одні ті самі рослини, в одному подвір'ї вони себе почувають чудово, а в іншому вони чомусь не ростуть. І всі думають, чому так. Тому і заздалегідь проводяться от такі моменти. Це і береться на аналіз ґрунт, треба розуміти, які йдуть атмосферні опади, яка сторона світу, північ, південь, захід, схід, це все впливає надзвичайно. Чи як падає тінь і тому подібне, адже рослина – це живий організм, який живе в цьому всьому симбіозі з населенням, і потрібно це розуміти. Примусово ми не можемо заставити дерево зеленіти, буяти і створювати тінь. А стратегія озеленення радянського часу і стратегія озеленення сьогодні, вони кардинально різні? Чи є все ж таки якесь спільне? Звісно, вони різні, навіть якщо дивимося на те, що пройшов час, в нас стало тепліше, і асортимент наш рослин уже він збільшився. Ми можемо садити теплолюбиві рослини, які не бояться морозобійних тріщин, що було раніше, які не вимерзають, а чудово себе почувають, адже навіть цього року в лютому у нас було плюс 15, в грудні у нас було плюс 10, і ці рослини себе гарно почувають. Так само ми можемо говорити про те, що селекція йде вперед. І в нас щодня просто з'являються сотні і тисячі нових видів, сортів, які пристосовують до будь-яких умов. А загальна тенденція урбанізації, вона становить загрозу зеленим містам? Так, і... звісно. Якою є ця загроза, як її уникнути? Ну, ви розумієте, це велике рекреаційне навантаження на якусь одну одиницю, так? Розумієте, саме та кількість людей, яка проходить по дорогах, по алеях, це все певно навантажується, загазовується повітря, ущільнюється ґрунт до саме корінців наших зелених насаджень, менше попадає повітря, утворюється така умовна кірка, і це дерево, воно, по суті, задихається. І задля того, щоб створювати велику зелену масу, для того, щоб покращити наші умови, воно бореться за своє життя. І ці всі моменти потрібно розуміти. Завжди треба бути поруч саме таким працівникам, як ми. Це все розуміти, тримати руку на пульсі, додатковий полив, розпушення ґрунту в лунках чи в зелених зонах, підкореневе підживлення. І ще є маса різних доглядних таких певних аспектів, які ми проводимо задля того, щоб ці зелені насадження росли, розвивались, створювали певний приріст, тому що дуже важливо при правильному догляді прирост там, таких дерев, як платани чи клени, вони можуть давати до метра приросту в рік. І це є наша основна умова для того, щоб саме дерева першої величини якомога швидше виросли і надавали комфорт нашим містянам. Стратегія зеленого розвитку міст – це стратегія на папері? Це все ще наша уява про майбутні зелені міста? Чи все ж таки це покрокова інструкція, якою ми рухаємось? Інструкція, так, ви знаєте, це такий симбіоз нашої уяви, законодавчих аспектів і взагалі науковців, як воно повинно бути створене, як повинен оце зелена оаза взагалі розвиватися, тому що ми розуміємо, що все йде до ще більшої урбанізації, забудови, кількості бетону, плитки, паркомість, і ми розуміємо, що якщо ми не будемо створювати ці всі моменти, то нас чекають дійсно неприємні наслідки. А наскільки важлива у цьому процесі роль законодавця? Ви щойно згадали про нього. Чи готове українське законодавство змінюватись в цьому напрямі? Ну, ви знаєте, я, мабуть, об'єктивно про то можу сказати вже після нашої перемоги, тому що навіть до війни воно було ще не готове, тобто були не прописані певні моменти, аспекти в цих всіх моментах. Звісно, що зараз вони не переглядаються, адже це не на часі. Але на рівні законодавчих ініціатив це вже обговорювалося? Так, звісно, тому що те й на сьогоднішній день є певні гранти, по яких можна співпрацювати, і навіть КП може бути як партнер, як і українські, так і закордонні. І я думаю, що все в наших руках. Щодо природних коридорів у Вінниці, вони створені ще за радянські часи, чи ми розбудовуємо нові, і це також
стратегічна мета нашого руху? Так, звісно, у нас є досить багато нових локацій озеленення за останніх декілька років. Ми можемо говорити про проспект Космонавтів, який складався з трьох черг. І навіть якщо ми говоримо про першу чергу, яка йде від Хмельницького шосе до вулиці Порика, там була алея з платанів. Але з тих чи інших таких умов певні платани випали там уже за 5-10 років, можливо 20. Ми підсадили туди нові платани в цю алею, адже вона дуже гарно вписується саме в той мікрорайон. Якщо ми говоримо про другу чергу, навколо дитячих майданчиків були створені, висаджені нові сакури, нові ялинки, які своїм цвітом просто радують людей, там, де матусі відпочивають своїми дітками. І це й гарна локація для фото. Якщо ми говоримо ще додатково про вулицю Порика, то там також висаджені дуже чудові сакури сорту канзан. І воно все поєднується в якусь таку одну композиційну вісь. Якщо ми говоримо вулиця Замостянська, це абсолютно змінена вулиця, вона нова, з новими зеленими насадженнями. І як би нам тяжко не було розлучатися з тим, що ми мали, але сьогодні ми бачимо ефект просто вау. Зелені дерева, вони вже просто створюють зелений коридор. Особливо влітку вони дуже гарно себе почувають. І на сьогоднішній день ми вже там маємо дерева 6-7 метрів висотою, які висадили декілька років тому. А як у місті вживаються місцеві види флори і завезені? Завезена флора – це все ще експеримент, чи це в нас більше науково доведена практика? У нас це доведена практика, адже всі рослини, які ми купуємо саме на українському ринку. І вже всі ці рослини, які потрапляють саме до нашого регіону, до Вінницького чи до будь-якої точки України, вони адаптовані, акліматизовані і створені саме для наших умов. І ми то розуміємо, спеціально підбираються сорта, які будуть гарно себе почувати, тому що якщо ми говоримо про Європу, там інша вологість ґрунту, інша вологість повітря і взагалі інші умови для зростання. В нас вони за рахунок дуже спекотного літа, ми це розуміємо, йдуть дещо такі агресивні. Але рослини підібрані так, і тим паче ми стараємося от на таких вулицях, як вулиця Замостянська, там проведена автоматична система поливу саме в центральній частині. І це є дуже зручно, адже там стоять контролери, датчики дощу, воно автоматично то все поливає. І навіть автомобілю поливальному не потрібно їздити по трамвайних коліях, а це все робить система поливу. І це дуже зручно, тому що є певні індикатори, воно розуміє, вмикається і виконує цю роботу. А наскільки поширені у місті червонокнижні рослини і чи не є вони під загрозою? Ну, ви розумієте, час іде, і під загрозою, звісно, що вони всі, але тим паче в нас... Тому вони і червонокнижні. Так, тому вони і червонокнижні, але тому у нас встановлюються певні ліміти там в таких місцях, типу там парку Леонтовича чи музей Пірогова. Там дійсно вони оберігаються, за ними дивляться, і навіть ми дивимося ці рослини, типу там береки, там є певні сорти дубів. А якщо в нас є такі великі дерева, типу велетні, так, то вони як такі певні акценти зберігаються, на їх накладений мораторій, і за ними таких дерев, дійсно, вже які досягли певного віку, не так багато в нашому місті, але за ними дивляться, є певні правила утримання цих дерев, вони огороджуються спеціальним заборчиком, на нього чіпляється табличка, і на нього складаються певні документи, що ці дерева є саме під охороною. А що до проєкту, який до війни, принаймні, набрав обертів, я маю на увазі малі річки міста Вінниці і їх екосистеми. А наскільки це складний проєкт? Він на слуху не так давно. В якому стані ці екосистеми і чи можемо ми їх зберегти? Малі річки – це взагалі є індикатором всієї річкової мережі взагалі, ну, будь-якого регіону. Якщо ми сьогодні говоримо про Вінницю, ми розуміємо, що стан малих річок безпосередньо від цього залежить і якість питної води в наших кранах, і це навіть нові місця для відпочинку. На сьогоднішній день ці всі річки активно обстежуються. Зараз ми визначаємось з ресурсом, з коштами, які потрібні для того, щоб його це все упорядочити, тому що ми розуміємо, на сьогоднішній день це більше 111 кілометрів прибережної зони. Це якщо їх всі разом скласти. Це певні річки, які мають статус малої річки, які це струмки чи зливові каналізації. Є дуже важливо розібратися з усіма цими аспектами для того, щоб деякі річки мають назву, деякі просто зберігаються під наміром. Їх потрібно нанести на карту, їх потрібно обстежити і виконати певні роботи. Це
прибрати, почистити русло річки разом з нашими колегами. Ми повинні прибрати захаращеність від гілля задля того, щоб не було стихійних звалищ. І ця робота вже почата, ми активно над цим працюємо. І вже декілька річок, дійсно, проведена робота. Це і річка Вінничка, і Чижилівка. Адже ці річки йдуть дуже довгими, то це якимись певними аспектами в певних мікрорайонах ця робота вже проведена. Це унікальні екосистеми? Їх біорізноманіття, воно відмінне одна від одної річки? Так, звісно. В залежності, так, в залежності від умов їхнього протікання, в залежності від ширини русла, в залежності від ґрунтових вод, як вони глибоко залягають. Тобто це... все це має бути індивідуальний підхід до кожної малої річки? Абсолютно індивідуальний. Десь є певні інвазійні види, які потрібно прибирати. Є такі річки, де їх немає. Ну, і до кожної річки підходять абсолютно індивідуально. Пані Тетяно, як зимують квіти у нашому місті і взагалі зелені насадження? Чи можна все це назвати єдиною такою екосистемою, яка працює за своїми циклами і ритмами? І яка ваша участь у догляді за цим всім? І ваших знаєте, працівників? Участь саме моїх працівників тут безпосередня. І що стосується догляду? Якщо ми говоримо про рослини, які зимують в наших теплицях, адже в нас є велика кількість багаторічних рослин, які з настанням осені ми забираємо до своїх теплиць. Це такі рослини, як рео, хлорофіту, метродисканції, спатифілуми. Їх є дуже велика кількість. Вони всі зимують в наших теплицях з ранньою весною, коли вже середньодобова температура не менше плюс 15, задля того, щоб вони не повимерзали, ми їх висаджуємо на наші квітники. Якщо ми говоримо про хвойні кущі, то в будь-якому випадку їх укутують в спеціально притіняючу сітку, обматують шпагатом, задля того, щоб ці рослини не поламались від великої кількості вітру, від великої кількості снігу та обледеніння. Якщо ми говоримо про великі дерева, ми їх обстежуємо заздалегідь, вибираються сухі гілки, проводиться санітарна, формувальна обрізки. Це все, що в нас залишається гілля, перебивається на спеціальних щепорізах і з цією щепою отоплюються наші теплиці. Тобто в нас такий циклічний, безперервний іде процес, в якому... При цьому, наскільки я знаю, взимку ви ще встигаєте і поділитися із силами оборони. Це наш обов'язок. Це обов'язок кожного. Так. Так, дійсно, ми допомагали і неодноразово. Це було і забезпечення саме дровами в холодний період часу. Ми розуміємо і блокпости, і певні моменти. Для того, щоб хоча б якось трошечки зігріти наших хлопців, ми завжди залюбки їм допомагаємо. З чого починається весна для працівників вашого підприємства? І в цілому, як квітне Вінниця? Ви знаєте, цього року ми безпосередньо з чого почали, ми можемо проаналізувати про те, що не була велика кількість снігу, була посушлива осінь, і ми бачимо зараз таку вітряну погоду. В першу чергу треба провести обільний полив. Треба гарно пролити всі наші дерева, для того, щоб вони могли взяти поживні речовини. Молоді всі посадки, які були виконані минулого року, потрібно підживити. Треба додати радіфарма, це укорінювач із великим вмістом азоту, для того, щоб почала рости зелена маса. Треба провести догляд над нашими газонами, це розпушування газонів, прибирання небажаної сухої трави після зимового періоду. Їх потрібно вичесати, їх потрібно підживити, їх потрібно підсіяти в тих місцях, де цього потребує. Нам потрібно сформувати наші кущі, треба їх постригти, треба подити за всіма цибульковими, адже зараз вже наступає саме їхній час, вони починають нас радувати. Це перші наші квіти, це крокуси, мускарі, тюльпани, гіацинти. Крокуси завжди першими цвітуть? Так, звісно. Так, крокуси, первоцвіти – це саме ранні цибулькові квіти, адже будь-який вид квітів поділений на певні сорти, там ранні, середнього періоду цвітіння чи пізнього. І саме крокуси ми обираємо із ранніх сортів задля того, щоб якомога довше тривав цей період цвітіння, щоб одні квіти змінювали інші,
і щоб люди якомога довше могли любуватися цією красою. Що цвіте після крокусів? Який цей процес квітіння навесні у Вінниці? Так, у нас зацвітають тюльпани. Після тюльпанів одночасно з тюльпанами це гіацинти. Потім нарциси, в залежності від своїх сортів. І ця кількість ми висадили завдяки нашим партнерам, велику кількість, завдяки дирекції парків і нашим голландським партнерам. Ми тільки минулого року висадили більше 7 000 цибулькових. Це в центральних районах нашого міста. Так само ми працювали ще з меценатами, де в сквері Київському, навпроти автовокзала, також декілька тисяч тюльпанів ми висадили. І скоро вже ми всі побачимо цю красу. Як перезимували троянди і коли чекати їх? Наші троянди чудово перезимували, ми вже виконуємо такі перші види робіт, саме як розукучування, ми прибираємо надлишки того всього, чим ми їх вкривали, ґрунту, ми їх чистимо, задля того, щоб вони якомога швидше розпускались, ми додаємо саме азотне добриво, тому що в першій половині вегетаційного періоду доречно вносити саме азотні добрива, задля того, щоб наростала якомога більше зелена маса. Наших троянд на сьогоднішній день у місті Вінниці нараховується більше 12 тисяч кущів троянд. Це надзвичайно велика краса, клопітка праця, за яка постійно потребує жіночих рук. А лише за браком часу поставлю одне крайнє питання. Для когось Вінниця – це місто троянд, для когось це місто тюльпанів, для когось це місто магнолій. Для вас Вінниця – це місто яких квітів? Для мене Вінниця – це місто мрії. Дійсно, це місто того, де потрібно втілювати всі свої мрії, і щоб це було місто тюльпанів, троянд, сакур, магнолій і всього того, щоб радувало якомога більше наших містян. Пані Тетяно, я дякую вам за вашу роботу, за роботу вашого підприємства і ваших працівників. Дякую, що знайшли час для розмови. Дякую вам. Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Я нагадаю, в нашій студії була директорка комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд» Тетяна Прибич. Саме завдяки роботі працівників цього підприємства наша Вінниця така зелена, така чарівна і продовжує такою бути, незважаючи на час і обставини.